Український степ. Літо. Здалеку картина майже мирна. Високий земляний насип, посеред рівнини суха трава, спекотне марево над обрієм. Але якщо придивитись, усе інакше. Біля підніжжя кургану стоїть важка техніка. Не археологічна, гірнича. Тут добувають марганець, і за планом цей насип має зникнути. Його зриють, а на цьому місці буде кар'єр. Під насипом 2400 років лежить те, про що ніхто ще не знає. І в цієї таємниці лишилось кілька тижнів. 21 червня 1971 року. 14 година 30 хвилин. Дніпропетровська область, курган Товста могила. Худорлявий чоловік у запиленому одязі лізе у вузький земляний прохід між двома похованнями. Прохід називається Дромос. Це коридор, який колись з'єднував могилу царя з могилою цариці. 2000 років він був засипаний ґрунтом, і саме тому сюди не дістались грабіжники. Чоловік розчищає землю руками і завмирає. За півстоліття те, що він щойно побачив, назвуть найціннішою археологічною знахідкою ХХ століття. Золота пектораль. 1148 грамів золота найвищої, 958 проби. 30,5 см у діаметрі, форма півмісяця, 3 яруси зображень, розділені скрученими золотими трубочками. У цих 3 ярусах понад 40 фігур людей і тварин, і кожна завбільшки приблизно з ніготь. Але промальовані вони так, що видно окремі волосини на кінських гривах і складки на одязі майстрів. Її порівнюють зі скарбами Тутанхамона, і це не журналістське перебільшення, а оцінка самих археологів. Але річ навіть не в золоті і не в ювелірній майстерності. Скіфи не мали писемності, вони не залишили по собі жодного тексту, жодного напису, жодної книги. Усе, що ми знаємо про їхній світогляд, про їхніх богів і про те, як вони уявляли будову світу, доводиться реконструювати за такими предметами. Пектораль – це, по суті, єдине зв'язне послання, яке цей народ залишив про самого себе, тільки написане не словами, а фігурками з золота. Але найдивовижніше в цій історії те, що пекторалі могло взагалі не бути в жодному музеї. Курган Товста могила стояв на землях гірничо-збагачувального комбінату, де добували марганець. Насип заввишки з 3-поверховий будинок і 60 метрів у діаметрі просто заважав виробництву. За планом його мали зрити, а на цьому місці відкрити новий кар'єр. Ще кілька тижнів, і курган разом з усім, що під ним лежало 2000 років, перетворився б на відвал породи, і ніхто б навіть не дізнався, що саме втратив. Людину, яка встигла це зупинити, звали Борис Мозолевський. І тут починається друга дивна річ у цій історії. На момент розкопок він не мав постійної посади в Інституті археології. Офіційно – позаштатний співробітник. А перед тим майже 10 років працював кочегаром у котельні. Причина була не в браку освіти чи таланту. Мозолевський писав вірші, підтримував стосунки з людьми, яких радянська влада вважала неблагонадійними, і його ім'я вже давно стояло в потрібних списках. Кар'єра археолога для нього була фактично закрита. У цьому фільмі ми розберемо все. Як людина без посади отримала дозвіл копати курган, який уже призначили до знищення? Чому пектораль вціліла, коли решту поховання пограбували ще в давнину? Що насправді зображено на 3 ярусах? І чому науковці досі не мають єдиної відповіді, хто саме її виготовив – греки на замовлення чи місцеві майстри?
Як одна знахідка за кілька днів перевернула життя самого Мозолевського? І чому через півстоліття українське скіфське золото довелося відвоювати вже не лопатою, а в судах? І чим це закінчилось? Щоб зрозуміти, як позаштатний співробітник без посади опинився керівником експедиції, треба знати одну річ про Бориса Мозолевського. Він займався скіфськими курганами роками і робив це фактично на голому ентузіазмі. Удень – робота, яка давала хоч якісь гроші, увечері – книги, карти, звіти чужих експедицій. Він знав степові кургани Дніпропетровщини краще за багатьох штатних науковців. І серед усіх насипів був один, який не давав йому спокою – Товста могила. Причина була проста. Поруч стояв інший, значно відоміший курган – Чортомлик, розкопаний ще у 19 столітті. Мозолевський припускав, якщо тут ховали царів, навряд чи це був єдиний такий насип в окрузі. Товста могила стояла поруч, мала майже 8,5 метрів заввишки та 60 метрів у діаметрі. Це не могила рядового скіфа. Так ховали тільки верхівку. Проблема була в тому, що курган стояв на землях гірничо-збагачувального комбінату. І тут в історії з'являється людина, про яку зазвичай забувають – директор комбінату Григорій Середа. Формально він міг просто підписати наказ і зрити насип за тиждень. Замість цього він вирішив спершу дослідити його. І не лише дав дозвіл, а й погодився профінансувати розкопки коштом підприємства. Керувати роботами запросили саме Мозолевського. Масштаб роботи важко уявити. Щоб дістатись до поховальної камери, довелося зняти 9 метрів насипу. Це висота триповерхового будинку тільки з утрамбованої тисячоліттями землі. А потім заглибитись ще на 5 метрів у материковий ґрунт. Вручну таке не робиться за сезон. Тому копали не тільки археологи. На розкопках працювали гірники з комбінату, а насип знімали важкою технікою – скреперами. Мозолевський пізніше описував ці тижні у власній книзі. Він прокидався о 5:45 ранку і по 16 годин щодня, без вихідних, вдивлявся в землю, намагаючись прочитати кожну її грудку. Чистив, заміряв, бігав від скрепера до скрепера, хапався за лопату, креслив і описував, тому що помилитись було не можна. Другого шансу цього кургану не буде. Позаду вже працював кар'єр, і перше, що вони знайшли, було розчаруванням. Центральна поховальна камера, та, де мав лежати сам цар, виявилась пограбованою. Причому дуже давно, ще в античні часи. Грабіжники пробили хід прямо до головної камери, забрали найцінніше і зникли. Це звичайна історія для скіфських курганів. Із десятків розкопаних насипів недоторканими лишились одиниці. Здавалося, товста могила теж віддасть лише те, що не встигли винести. Але грабіжники, які працювали 2000 років тому, зробили одну помилку. Вони поспішали і забрали не все. А головне, вони так і не дізнались, що в цьому кургані було не одне поховання. Коли техніка знімала насип зі східного боку кургану, сталося дещо дивне. Земля почала провалюватись під машинами. Не осідати поступово, як зазвичай, а саме провалюватись, ніби під насипом були порожнечі. Мозолевський пізніше писав, що зрозуміти в той момент, що саме провалюється і над чим, було майже неможливо. На дворі вже стояла ніч. Розібрались тільки через кілька днів, коли дійшли до давньої поверхні. Виявилось, що насип просідав над невеликими могилами, у яких за 2500 років збереглися порожнини.
Тобто дерев'яні перекриття цих поховань не зогнили повністю і досі тримали над собою землю, а головне, жодного грабіжницького ходу до них не було. Ці могили лишились недоторканими. У бічній камері знайшли поховання жінки. Археологи називають її умовно царицею за багатством того, що лежало поруч. Загалом у цьому похованні виявили близько 600 золотих виробів – персні, скроневі підвіски, застіпки, нашивні бляшки, якими розшивали одяг, і золота гривна – масивна нагрудна прикраса вагою понад 400 грамів. А поруч із головними похованнями знайшли ще кілька – могилу воїна, могилу конюха, могилу служниці. І тут ми підходимо до найтемнішої частини скіфського поховального обряду. Геродот, який писав про скіфів у V столітті до нашої ери, описував це прямо. Коли помирав цар, разом із ним ховали слуг, наложницю, конюха, виночерпія і коней. Не тому, що вони помирали природною смертю в той самий день. Наскільки буквально варто читати Геродота, питання відкрите. Він писав з чужих слів, за сотні кілометрів від степу, і в його описах точно є перебільшення. Але археологія показує, супровідні поховання навколо царських могил – реальність, і розташовані вони саме так, як він описував. Тому більшість дослідників вважає, що в основі цих розповідей лежить справжня практика, хай і прикрашена в переказі. Отже, курган віддав уже сотні золотих речей, більше, ніж більшість розкопаних скіфських насипів разом узятих. Здавалося, головне вже знайдено. Але між двома поховальними камерами лишався вузький земляний коридор, який ніхто ще не розчищав. Саме туди, 21 червня, і поліз Мозолевський. Дромос – це вузький підземний коридор, який з'єднував вхідну яму з поховальною камерою. Через нього заносили тіло й речі, а потім засипали землею. Для археолога це найменш перспективне місце в усьому кургані. Там зазвичай немає нічого, крім утрамбованого ґрунту. Саме тому Дромос розчищають в останню чергу, коли основні камери вже досліджені. 21 червня Мозолевський розчищав саме цей коридор. Робота була механічна – знімати шар за шаром, перевіряти, знову знімати. О 14:30 під шаром землі з'явився край чогось металевого. Потім ще один. Потім стало зрозуміло, що це не окрема бляшка і не фрагмент. Це велика річ, яка лежить тут цілою. Пізніше він опише це коротко і майже безпорадно. Моя фантазія виявилася надто убогою, щоб уявити собі щось подібне. Людина, яка 10 років вивчала скіфські старожитності, знала про них усе, що можна було знати з літератури. І все одно не мала внутрішнього образу, куди можна було б помістити те, що вона щойно дістала з землі. Поруч із пекторалю в тому ж коридорі лежав залізний меч у золотих піхвах і нагайка, теж оздоблена золотом. 3 предмети, які разом читаються однозначно – це речі правителя. Не прикраси для краси, а знаки влади, які носили за життя і забирали з собою. І тут виникає головне питання – чому все це вціліло? Грабіжники пробили хід до центральної камери і винесли звідти найцінніше. Вони працювали в тому самому кургані, але Дромос до того часу вже був повністю засипаний ґрунтом, просілим, утрамбованим за століття. Зовні це виглядало як суцільна земля, без жодного натяку на порожнину.
Люди, які поспішали і ризикували життям, просто не стали копати там, де за всіма ознаками нічого не було. Тобто пектораль пережила 2000 років саме тому, що лежала в найочевиднішому місці кургану. І ще раз їй пощастило вже у ХХ столітті. Якби Мозилевський не отримав дозвіл, якби комбінат не почекав, якби експедиція зупинилась на пограбованій центральній камері і вирішила, що курган вичерпаний, цей коридор так ніхто б і не розчистив. За кілька тижнів тут працював би екскаватор. Пектораль дістали, обережно спакували і повезли до Києва. Але справжня робота тільки починалась. Бо тепер треба було зрозуміти головне, що саме на ній зображено, і чому 3 яруси розташовані саме в такому порядку. Пектораль треба читати не як картину, а як книгу зверху вниз. І перший ярус, найближчий до горла, найспокійніший з усіх. Тут немає ні битв, ні чудовиськ. Тут звичайне життя. У самому центрі верхнього ярусу 2 чоловіків. Оголені до пояса, вони сидять один напроти одного і розтягують між собою овечу шкуру. Обидва зосереджені, руки напружені. Це найдетальніше пропрацьовані фігури на всій пекторалі. Видно м'язи, зачіски, складки на штанях. Майстер витратив на цих 2 більше зусиль, ніж на будь-що інше. І ось тут починається перша велика загадка пекторалі. Що саме вони роблять? Однозначної відповіді немає. Науковці за півстоліття запропонували понад 10 різних тлумачень цієї однієї сцени. Найпростіша версія – вони шиють одяг, просто побутова сцена, кожух чи шкіряний обладунок. Друга версія – романтичніша. Це відсилання до Золотого Руна, того самого, по яке Ясон і аргонавти пливли до Колхіди. А третя версія найцікавіша, бо вона пояснює обидві попередні одразу. Річ у тім, що Золоте Руно, ймовірно, не було міфом. Античний географ Страбон описував реальну технологію видобутку золота на Кавказі. Гірські річки несуть найдрібніші крупинки золота, і щоб їх зібрати, у воду опускали овечу шкуру. Вовна затримувала золотий пісок, потім шкуру діставали, сушили та струшували з неї золото. Тобто буквально руно повне золота. Якщо ця версія правильна, то 2 чоловіків на пекторалі не шиють одяг. Вони промивають золото. Навколо центральної сцени увесь скіфський світ у мініатюрі. Кобила з лошам, корова з телям, вівця, коза, їхнє потомство. Молоді скіфи доять тварин і тримають амфори. По краях ярусу летять птахи. Жодної зброї, жодного насильства, тільки худоба, молоко і продовження роду. І це вже саме по собі відповідь на важливе питання. Ми звикли уявляти скіфів воїнами, вершниками з луками, які наводили жах на Персію і Грецію. Але коли вони замовляли найдорожчу річ, яку взагалі можна було замовити, і мали вирішити, що на ній зобразити, у найпочеснішому, верхньому ярусі вони помістили не битву. Вони помістили худобу, молоко і мирну працю. Ось якими вони бачили себе самі. Якщо верхній ярус розглядати цікаво, то середній, на перший погляд, здається найнуднішим. Ні людей, ні тварин, ні дії, суцільний рослинний візерунок. Багато хто, дивлячись на пектораль, просто ковзає по ньому очима і переходить одразу до нижнього ярусу з хижаками. І дарма. Бо саме тут захована одна з найважливіших підказок про походження цієї речі. У центрі квітуча рослина з зубчастим листям.
Від неї на всі боки розходяться пагони, тонкі, закручені спіралями, схожі на дротики. Між ними квіти на вигнутих стеблах, кожна з багатьма пелюстками. Усе це виконано так дрібно, що окремі елементи доводиться розглядати під збільшенням. І ще одна деталь, яку помічають не всі. На деяких пелюстках досі збереглися сліди синьої емалі. Тобто спочатку пектораль була не просто золотою, вона була кольоровою. Частина квітів світилася глибоким синім на тлі золота. 24 століття стерли майже всю емаль, але крихітні залишки лишились і дають уявити, як ця річ виглядала в день, коли її вручили власнику. А ще серед цього рослинного плетива сидять 5 птахів – соколи. Вони не просто вигравіювані, вони об'ємні, справжні маленькі скульптури, вбудовані в орнамент. Помітити їх з першого разу майже неможливо. Вони зливаються з листям, і око знаходить їх тільки тоді, коли знаєш, що вони там є. Тепер найцікавіше. Придивімось до самих рослин. Головний мотив тут – аканф. Це реально рослина з великим різьбленим листям, і вона стала класичним елементом грецького мистецтва. Саме листя аканфа вирізблювали на капітелях коринтських колон. Проблема в одному – аканф не росте в українському степу. Це середземноморська рослина. Тобто в середньому ярусі пекторалі зображений сад, якого скіфський майстер найімовірніше ніколи не бачив на власні очі. Рослини звідти, де він не жив. Це один із найсильніших аргументів у суперечці про те, хто саме виготовив пектораль. І до цієї суперечки ми ще повернемось окремо. До речі, якщо розбирати такі деталі вам так само цікаво, як і нам, вподобайка під відео дуже допомагає каналу рости. І якщо ви ще не підписані, саме час. Попереду ще багато таких історій. А зараз напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь і котра у вас зараз година. Але є й інше тлумачення середнього ярусу. Не про походження майстра, а про сенс. Багато дослідників бачать у цій центральній рослині світове дерево. Образ, який існує в міфології десятків народів, від Скандинавії до Індії. Дерево, коріння якого йде в підземний світ, а гілки тримають небо. І якщо це справді воно, то ярус під ним має зображати саме те, що ховається в корінні. А тепер опустімо погляд ще на один рівень нижче і потрапимо в зовсім інший світ. Там, де у верхньому ярусі корова годувала теля, у нижньому все навпаки. Тут нікого не годують, тут їдять. У центрі нижнього ярусу 3 однакові по суті сцени. Кінь, на якого напали грифони. Не один грифон, а пара. Вони вчепилися в нього з обох боків, і кінь у відчаї вигинає шию. Скульптор передав це так точно, що видно напружені сухожилля на кінських ногах і роззявлений рот. Грифон – істота, якої не існувало. Голова орла, тіло лева, крила. Але для скіфів це не була просто прикраса чи фантазія майстра. Грифони – один із наскрізних образів так званого скіфського звіриного стилю. Їх вирізблювали на зброї, на кінській збруї, на посуді. Цей образ приходить до скіфів зі Сходу і супроводжує їх століттями, тому напад грифонів на коня – це не сценка з полювання, це сутичка світу реального зі світом потойбічним. Обабіч центральних сцен – інші полювання, але вже цілком реальні. З одного боку леопард і лев разом нападають на оленя, з іншого лев роздирає дикого кабана. Це не міфологія. У давнину леви справді жили значно ближче до цих країв, ніж сьогодні.
і давні автори про них згадують. Далі до країв фігури стають дедалі дрібнішими. Собака женеться за зайцем. Уже не міфічна битва, а звичайна степова сцена, яку можна побачити і сьогодні. А в самих кінчиках ярусу, там, де ярус звужується майже до нитки, сидять двоє коників. Просто коники. Найменші фігурки на всій пекторалі і, мабуть, найзворушливіші. І в цьому вся композиційна логіка нижнього ярусу. У центрі – міф, грифони, потойбіччя. Далі – великі хижаки, реальні, але грізні. Ще далі – свійський собака і заєць. І нарешті, на самому краю – комахи, які просто живуть у траві. Насильство поступово згасає, доки не переходить у чистий орнамент. Ніби майстер показував, чим далі від центру, тим ближче до звичайного буденного життя. Отже, ми маємо 3 яруси – мирне життя людей угорі, квітучий сад посередині, полювання і смерть унизу. Але перш ніж говорити, що все це означає разом, треба відповісти на питання, яке досі розколює науковців. Хто взагалі зробив цю річ – грек чи скіф? Це питання науковці обговорюють від самого дня знахідки і досі не мають єдиної відповіді. Аргументи є з обох боків, і жоден з них не можна просто відкинути. Почнімо з техніки. Пектораль виготовлена за допомогою кількох складних прийомів одночасно. Лиття за втраченою восковою моделлю, коли фігурку спочатку ліплять із воску, заливають глиною, а потім віск виплавляють і на його місце заливають золото. Карбування, гравіювання. Філігрань – це коли візерунок викладають найтоншим золотим дротом. Паяння сотень окремих деталей і інкрустація кольоровою емаллю. Такий рівень володіння металом у IV столітті до нашої ери мали грецькі ювелірні майстерні. Це аргумент номер 1 на користь грецького авторства. Аргумент номер 2. Самі фігури людей. Вони зроблені анатомічно правильно. Пропорції, м'язи, поза. Це грецька школа. Скіфське мистецтво працювало інакше, стилізовано, умовно. І аргумент номер 3 ми вже бачили в середньому ярусі – аканф, рослина, якої в степу немає. Але тепер контраргумент, і він серйозний. Подивімось ще раз на верхній ярус. Там зображено не абстрактних пастухів, а конкретний скіфський побут. Як саме одягнені чоловіки, як тримають амфору, як доять худобу, який покрій штанів, як зав'язане волосся – усе це передано точно. Грек, який ніколи не бачив скіфського стійбища зсередини, так би не зробив. Він або спростив би, або помилився в деталях. Тут не помилився. Тому сьогодні більшість дослідників схиляється до третьої відповіді, яка примиряє обидві сторони. Пектораль найімовірніше виготовили в грецькій майстерні, але не десь у далеких Афінах, а тут, поруч. Наприклад, у Пантікапеї. Це грецьке місто стояло на території сучасної України, на місці нинішньої Керчі. Грецькі майстри жили там поколіннями, пліч-опліч зі скіфами, торгували з ними, бачили їх щодня. Тобто це, найімовірніше, не грецька річ і не скіфська. Це спільний продукт. Скіфський замовник, який точно знав, що саме хоче бачити, і грецький майстер, який мав руки і технології, щоб це втілити. Дослідники навіть мають для такого окремий термін – скіфо-антична торевтика – мистецтво, яке не належить повністю жодній з двох культур, бо народилось саме на межі між ними. І якщо це справді так, то виникає наступне питання, головне з усіх. Замовник платив шалені гроші і диктував майстру кожну деталь.
Значить, він хотів сказати щось конкретне. Що саме означають 3 яруси разом? Найпоширеніше тлумачення пекторалі звучить так. Це не прикраса з картинками, це модель світу. Причому не абстрактна, а цілком конкретна, така, якою її бачили скіфи. Верхній ярус – світ людей. Той, у якому живуть, доять худобу, шиють одяг, ростять дітей. Впорядкований, безпечний, зрозумілий. Нижній ярус – його протилежність, потойбіччя, де панують хижаки і міфічні істоти, де немає ні порядку, ні милосердя, де сильніший просто поглинає слабшого. А між ними – середній ярус, квітучий сад, світове дерево, межа, яка одночасно розділяє 2 світи, з'єднує їх. І тепер згадаємо, як саме цю річ носили. Пектораль вішали на шию, і вона лягала на груди. Верхній ярус, той, де мирне життя, опинявся біля горла, найближче до обличчя й голови, а нижній, з грифонами й хижаками, звисав донизу, до живота, ближче до землі. Тобто людина, яка це вдягала, буквально носила на собі всю будову світу у правильному порядку. Небо вгорі, земля внизу, і сама вона посередині. Зупиніться на мить і уявіть це. 2400 років тому у українському степу жила людина, яка щоранку вдягала на себе карту Всесвіту. І всі, хто на неї дивився, читали це повідомлення миттєво, без пояснень. Перед вами не просто багатий чоловік. Перед вами той, хто тримає світ у рівновазі. Саме тому пектораль – це не просто найдорожча знахідка. Це, по суті, єдиний вцілілий текст скіфів про самих себе. Народ, який не мав писемності, залишив нам своє уявлення про будову світу не на глиняній табличці і не на папірусі, а у вигляді фігурок із золота. І ми досі вчимося це читати. Але тут потрібна чесність. Усе, що ми щойно розповіли, це інтерпретація, а не доведений факт. Скіфи не залишили жодного напису, який би пояснив, що вони мали на увазі. Тлумачення «3 яруси, 3 світи» вважається найпереконливішим, але не єдиним. Одні дослідники бачать тут відображення конкретного міфу, інші – календарний цикл, треті – родовід правителя. Тільки центральна сцена з овечою шкурою має понад 10 різних прочитань. І найімовірніше, остаточної відповіді ми не отримаємо ніколи. Ми розібрали саму пектораль, але історія на цьому не закінчується, бо ця знахідка змінила не лише уявлення науковців про скіфів, вона повністю перевернула життя однієї конкретної людини. Тієї, що знайшла її у вузькому земляному коридорі. Щоб оцінити, наскільки різко змінилось життя Мозолевського, треба знати, з чого воно складалось до червня 71-го. Він приїхав до Києва після армії і майже 10 років працював кочегаром. Не рік і не 2, 10. Паралельно заочно вчився в університеті на історико-філософському. Один раз йому все ж пощастило вирватись. Його взяли редактором у видавництво «Наукова думка». Але у 68-му році звільнили. Причина – книжка з історії України, яку він редагував і яку визнали, за тодішнім формулюванням, буржуазно-націоналістичною. Після цього дорога назад була одна – знову в котельню. У видавництві він встиг познайомитись із людиною, ім'я якої багато що пояснює – Василем Стусом. Тим самим Стусом, який згодом загине в радянському таборі. Мозолевський і сам писав вірші з кінця 60-х виключно українською і читав їх уголос, зокрема ті, що відверто не збігалися з офіційною лінією. Тобто, на момент розкопок товстої могили це була людина з дуже конкретною репутацією в очах системи. І ось саме ця людина,
знаходить у степу річ, вартість якої не піддається оцінці. Далі деталь, у яку важко повірити. Мозолевський повіз пектораль до Києва, сховавши її під старим одягом, без охорони, без броньованого авто, без супроводу, просто загорнув і повіз найціннішу знахідку століття як звичайний багаж. Що було далі, вирішувалось уже не в археології. За Мозолевського заступився письменник Олесь Гончар, а також партійне керівництво на чолі з Петром Шелестом. Результат – посада молодшого наукового співробітника в Інституті археології, трикімнатна квартира в Києві, оклад 200 карбованців і премія 500. Для людини, яка 10 років кидала вугілля в топку, це була зміна життя за кілька тижнів. І тут гірка іронія цієї історії. Петро Шелест, який допоміг Мозолевському, вже наступного року сам утратив посаду. Його зняли з керівництва Україною і звинуватили, серед іншого, у надмірному захопленні українською історією і культурою. Тобто фактично в тому самому, за що колись звільнили самого Мозолевського з видавництва. Шансом, який дала йому пектораль, Мозолевський скористався сповна. За наступні 20 років він обстежив понад 60 курганів і визначив серед них 23 царські. У 91-му розкопав Соболеву могилу, де знайшов багате поховання жриці із золотими гривнями, браслетами, ритуальним посудом. Матеріали цих розкопок мали стати основою докторської дисертації. Дописати її він не встиг. Помер у вересні 93-го, у 57 років. Сьогодні його ім'я носять вулиці у 7 містах України, від Києва до Кривого Рогу, і ціле село на Миколаївщині. А знайдена ним пектораль стала не просто музейним експонатом. Через півстоліття вона опинилась у центрі історії, якої Мозолевський уже не побачив. Одразу уточнимо, щоб не було плутанини. Сама пектораль до цієї історії не потрапила. Вона від 71-го року зберігається в Києві і нікуди звідти не виїжджала. Але з іншим скіфським золотом України сталося те, чого ніхто не міг передбачити. У червні 2013 року 4 кримські музеї передали на тимчасову виставку до Нідерландів велику колекцію – 565 предметів. Скіфське золото, античні прикраси, ритуальні речі. Виставка називалася «Крим – Золотий острів у Чорному морі» і відкрилася в Амстердамському музеї Аллард Пірсон у лютому 14-го. Виставка мала тривати до травня, і поки вона тривала, за 1000 кілометрів звідти Крим був окупований Росією. І тут музей в Амстердамі опинився в ситуації, до якої не готує жодна музейна інструкція. Експонати треба повертати. Але кому? Формально їх привезли з музеїв, які тепер опинились під російським контролем. Юридично власником державної частини музейного фонду лишалась Україна. Обидві сторони заявили свої права. Музей зробив єдине, що міг – заморозив колекцію і пішов до суду. Судовий процес тривав майже 10 років. Апеляційний суд Амстердама в жовтні 21-го року ухвалив – колекція має бути передана Україні. Росія оскаржила. І 9 червня 23-го року Верховний суд Нідерландів поставив у справі остаточну крапку. Рішення на користь України лишилось чинним. Оцінна вартість колекції – близько 10 мільйонів євро. У листопаді 23-го року колекція повернулась додому. 565 предметів, які пролежали в чужому сховищі майже 10 років, приїхали не до Криму, а до Києва і чекатимуть там, доки повернення на місце стане можливим. І в цьому є щось майже
символічне. Речі, які скіфи поклали в землю 2500 років тому, пережили античних грабіжників, пережили радянську централізацію, пережили окупацію і 10-річний суд у чужій країні, і все одно опинились удома. Кожне покоління чомусь мусить відвоювати їх заново. Ми почали цю історію з кургану, який мав зникнути за кілька тижнів. З насипу посеред степу, повз який щодня проїжджала важка техніка, і жодна людина у світі ще не знала, що саме там лежить, а завершуємо розумінням, що з цього насипу дістали не просто золото. З нього дістали єдиний зв'язний текст, який скіфи залишили про самих себе. Народ без писемності описав будову власного всесвіту фігурками завбільшки з ніготь, мирне життя вгорі, потойбіччя внизу і світове дерево між ними. Людина, яка носила це на грудях, буквально тримала на собі модель світу. І хоча ми досі не можемо прочитати це послання до кінця, сам факт, що воно взагалі дійшло до нас через 24 століття, уже дивовижний. Але тут потрібна та сама чесність, з якою ми підходимо до всіх тем. Чи означає це, що сучасні українці – прямі нащадки скіфів? Ні. За 2500 років на цій землі жили сармати, готи, гуни, слов'яни, десятки інших народів, і кожен залишив свій слід. Пряма лінія від скіфського царя до кожного з нас – надто спрощена картина, і серйозна наука такого не стверджує. Але дещо лишається безсумнівним. Земля, на якій це відбувалось – наша. Кургани, які досі здіймаються над українськими полями, фізична, невигадана спадщина цієї доби. Речі, які знайшли українські археологи, зберігаються в українських музеях. І людина, завдяки якій пектораль узагалі побачила світ, теж була українцем, поетом, якого держава 10 років тримала біля топки. І ця історія не закінчена. У Дніпровсько-Азовському степу досі стоять десятки тисяч курганів, і досліджена лише незначна частина. Кожного року частина з них зникає через оранку, забудову, чорну археологію, а останні роки ще й через війну. Скільки пекторалей уже перетворилось на відвал породи, ми ніколи не дізнаємось. Якщо ця історія вразила вас, так само, як і нас під час її дослідження, вподобайка під відео дійсно допомагає таким документальним проєктам існувати далі. А в коментарях напишіть свою версію, що, на вашу думку, роблять ті двоє чоловіків з овечою шкурою у верхньому ярусі. Шиють одяг, промивають золото, чи це щось зовсім інше, про що науковці ще не здогадались? Нам справді цікаво читати ваші відповіді. А ми повертаємось туди, звідки почали, до степу. Сонце вже сідає, і довгі тіні лягають на траву, так само, як лягали 2500 років тому. Десь тут ще стоять кургани, до яких ніколи не дійде жоден археолог. І десь тут земля досі тримає в собі речі, про які ми навіть не здогадуємось. Одну з них уже встигли дістати, вчасно, за кілька тижнів до того, як стало б надто пізно. Дякуємо, що дивились до кінця.